панафутбол, тенісбол, футбольний більярд. Саме такі різновиди відомої у світі гри підготували організатори фестивалю. 4 локації з 5 для Миколаєва є новими. Панафутбол ми представили минулого року. Доволі таки зайшло, можна сказати, якщо простими словами, нашому молодому поколінню. Інші 4 майданчики, які я назвав, це вперше буде сьогодні представлено у нашому місті. До цього ніхто цього не робив у нас. В Україні, може, десь і було, але люди, я вважаю, не зовсім добре постаралися, щоб це вистрілило. Участь у фестивалі можуть брати і хлопці, і дівчата, віком від 12 років. Кожен майданчик – це окремий різновид футболу. Можна грати парами або сам на сам. У панафутбол частіше грають двоє. Матч триває 3 хвилини. Перемагає той, хто більше заб'є. Можна перемогти достроково, якщо прокинеш супернику м'яч поміж ніг. Андрій Черкасов розповідає, більшу частину вільного часу присвячує панафутболу. Каже, ця гра подобається своєю видовищністю, але вимагає від гравців серйозних технічних навиків. Так, мені просто подобаються оці ось, як я сказав, фішки з м'ячем. Мені це подобається. Воно красиво, витончено. Людям теж це, в принципі, подобається. Тому я і хочу цим займатися. Ну і в футболі воно якби теж допомагає. У тенісболі правила ідентичні настільному тенісу. Куля може вдаритися об землю не більше одного разу. Грають до 11 очок. У футбольному більярді правила такі ж, як у американському різновиді більярду традиційного. У грі швидко гол на ворота натягують спеціальну тканину, на якій вирізають 2 дірки – у нижньому та верхньому куті. Переможе той, хто швидше влучить м'ячем у ці розрізи. П'ятнадцятирічний Данило Палій займається у футбольній академії Одеського Чорноморця. Хлопця запросив до Миколаєва його друг, аби разом взяти участь у фестивалі. Серед розмаїття локацій Данилові найбільше імпонує панафутбол, але свої сили футболіст планує випробувати у всіх видах програми. Панафутбол повинен давати емоції, причому хороші. Тобто перемога не головне. Головне – участь з такими хорошими людьми, як ці. Ну, в цьому році багато чого нового. Теніс, більярд. Тому можна спробувати себе у чому завгодно. Перший день фестивалю ознайомчий. Від завтра учасників реєструватимуть, а у неділю відбудеться власне змагання. На кожній локації буде свій переможець. У наступному році організатори хочуть презентувати ще більшу кількість майданчиків. Всі зусилля спрямовані на оздоровлення підростаючого покоління. По-перше, ми виступаємо за те, щоб молодь якомога менше проводила часу вдома за комп'ютерами, виходила на вулицю, тим більше, коли така гарна погода, і займалася яким-небудь спортом. Ми надаємо такі майданчики, тобто ми надаємо доступність до спорту, тому що у нас у місті не так багато хороших, якісних спортивних майданчиків, де можна вийти і з задоволенням пограти, так. Ось тому фестиваль, у першу чергу, це таке місце, де збираються давні друзі, нові знайомства, які з'являються. Тобто збираються люди зі спільними інтересами, знайомляться, проводять час чудово. Володимир Степанов, Артем Белібов, телевізійні новини Миколаївщини.